Всім привіт! Презентую вам лоці карнавальні костюми бренду Disney. Дитячі для хлопчиків та для дівчаток, такі для хлопчиків, також є сукні для дівчаток, аксесуари, головні убори. Є жіночий костюм, він розміру S. Такі ще. Дівчачих костюмів буде 11 штук, а для хлопчиків буде 6 штук. Загалом в лоті буде 21 одиниця, аксесуарів 3 одиниці ще буде. Вартість лоту 2630 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 125 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!